Наша зустріч присвячена тому, що має місце ускладнення погодних умов, як і прогнозувалося. 12-13 грудня – це дні, в які через Київ буде проходити циклон. Маємо опади, маємо снігопад, вже він розпочався. І можемо говорити про те, що всі засоби, сили, комунальні служби, рятувальні служби міста приведені в готовність, розташовані відповідно до планів і готові працювати в складних погодних умовах. Одразу хочу подякувати тим, хто скористався сьогодні громадським транспортом, оскільки ми попереджували про негоду, і хочу також попросити і завтра бажано утриматись від поїздок на приватному транспорті і, зокрема, водіїв великовантажного транспорту, який прямує або планує прямувати через місто Київ. Також попереджаємо про обмеження руху. Зранку ми не закривали в'їзд в місто, оскільки погодні умови були більш-менш нормальними. Планується закриття в'їзду в місто з 16-ї години сьогодні, якраз перед піковим вечірнім часом, для того, щоб забезпечити нормальне функціонування міста і нормальне пересування по дорогам. Також попереджаємо про те, що ми будемо за допомогою евакуаторів переміщувати автомобілі, які будуть припарковані неправильно, а будуть припарковані так, що перешкоджає роботі комунальної техніки. Також нагадуємо всім балансоутримувачам територій, які є, це не тільки комунальні або адміністративні будівлі, багато приватного бізнесу володіють нерухомістю. Території, які прилеглі до таких будівель, повинні очищатися саме власниками будівель. Інспекторська служба міста в складі близько 100 чоловік. От зараз відпрацьовує превентивно, попереджує, потім буде накладати штрафи на тих, хто не забезпечує очищення снігу, накрижень, ну і так далі, тому подібне. Як зазвичай, ми по аналогічній схемі готуємось до складних погодних умов. Сьогодні о 4:50 вже техніка «Київавтодору» була виведена на ісходній позиції. Ви знаєте, що ми вже третій рік поспіль використовуємо цю технологію. Завчасний вихід на позиції для того, щоб безпосередньо на проїзній частині розпочати роботу. Також вночі було, як на проїзній частині, так і на тротуарах, було виконано превентивну обробку сіллю і піскосоляною сумішу для того, щоб знову-таки запобігти небезпеці на вулично-дорожній мережі. На даний час на вулично-дорожній мережі столиці працює 363 одиниці техніки, 73 бригади зручного прибирання і в їх складі 502 людини. Також додатково інших комунальних служб 250 одиниць техніки працюють зараз на дорогах, тротуарах, парках міста Києва.